Сьогодні зранку у приміщенні Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, що в Хортицькому районі Запоріжжя, до профільних лікарів утворилися черги. Натомість біля пункту тестування на COVID-19 одна людина. Щойно здала проби запоріжанка Оксана. Температура тримається, тобто да, мені вже назначили інші препарати, там, далі лікуємося. І дали можливість дати тест. Тест здавала я безплатно. За словами Оксани, у понеділок, 16 листопада, коли вперше прийшла до лікаря, черга вишикувалася аж на вулицю. Люди стояли на прийом первинний до лікаря, і в черзі стояли як люди на підозру з пневмонією, з температурою, і також це була... Люди стояли в черга на тест. Я так думаю, що все-таки після вихідних люди прийшли за лікарняним. Результати ПЛР-тестів, проведених у міських пунктах, обробляють у Запорізькому обласному лабораторному центрі. З весни тут працюють у посиленому режимі. Цілодобово і без вихідних, розповів завідувач відділення центру Дмитро Макаров. Було зроблено за останню добу 2126 тестів. Це дуже велика кількість і дуже велике навантаження на наших фахівців. Але ми справляємось, ми робимо безкоштовні тести. Найчастіше це підозрілі, ймовірні випадки COVID-19, це тяжкі гострі респіраторні вірусні інфекції, це позагоспітальні пневмонії, це випадки, коли людина була в контакті, в неї з'явилися симптоми. Саме таким категоріям людей проводяться безкоштовні тести за бюджетні кошти. У вірусологічній лабораторії центру збільшили кількість фахівців за рахунок міських лікарень, повідомила вірусолог Тетяна Магаль. Для прискорення процесу у нас тут працюють дві автоматичних станції. Кожна станція перевіряє 96 проб, обробляє дані дуже швидко, протягом години, і таким чином полегшує нашу роботу. 94 проби на кожному приладі. Закінчиться реакція, і вони мені видадуть протокол. І я побачу, який тест негативний, а який позитивний. Із 10 проб, подивіться, 3 результати позитивні. Важкохворим тестування проводять на дому, зауважила Тетяна Магаль. Больной, дзвонить сімейному врачу. Хворий телефонує сімейному лікарю. Той розпитує пацієнта, які в нього симптоми, які клінічні прояви хвороби. Якщо підвищена температура і задишка, це може бути проявом коронавірусної інфекції. Тоді мобільні бригади за призначенням лікаря їдуть додому до хворого, беруть у нього маски і привозять сюди до нас. Пункт ПЛР-тестування є й на території лабораторного центру. Тестує здорових людей за попереднім записом і платно. Частіше це ті, хто або приїздять до Запоріжжя з-за кордону, або виїжджають звідси. Роблять це, аби запобігти двотижневій обсервації. Щодоби тут тестують у середньому 20 осіб, розповів Дмитро Макаров. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.